Британський парламент так і не зміг вивести Брекзит із глухого кута. Провальне голосування показало повну нездатність депутатів знайти компроміс. Тим часом прем'єр Тереза Мей пообіцяла піти у відставку, але за однієї умови. Про що йдеться? Світлана Черницька з Лондона. Вона готова розвернутися і піти геть. Тереза Мей пообіцяла покинути офіс на Даунінг-стріт. Але тільки у разі, якщо депутати підтримають її угоду з Брекзиту. Ту саму, яка вже двічі провалилася в парламенті. Та Мей наполягає виставити її на голосування утретє. Ми можемо гарантувати, що доведемо Брекзит до кінця. Але таку гарантію ми можемо дати лише, якщо депутати підтримають угоду. Заява місіс Мей про відставку дала свої плоди. Чимало депутатів вирішили таки підтримати її угоду. Бо вважають, що наступний прем'єр буде більш жорстким у подальших перемовинах з ЄС. Я дуже вірю нашій системі. Це одна з найстаріших урядових систем у світі. Я не хочу хвалитися, але вірю, що здоровий глузд переможе. Я оголошую початок періоду голосування. Тим часом депутати провели серію важливих голосувань щодо Брекзиту. Це спроба зрозуміти, які варіанти виходу Британії з ЄС набирають найбільше підтримки у парламенті. Голосували і за скасування Брекзиту, і за вихід без угоди, і за другий референдум. Загалом 8 пропозицій, і жодна із 8 не пройшла. Парламент продемонстрував, що легких варіантів немає. Угода з Брекзиту, якої досяг уряд, це компроміс із Євросоюзом і з депутатами. Результати сьогоднішнього голосування лише закріпили нашу думку, що ця угода – найкращий варіант. Парламент так довго виборював можливість висловитися з приводу Брекзиту. А коли дійшло до справи, сказав «ні» 8 разів. Однак депутати не розчаровуються, збираються і далі шукати шляхи. Це була наша спроба побачити, чи є варіанти, які отримують найбільше підтримки. Угода прем'єр-міністра набрала 242 голоси. Варіант щодо митного союзу з ЄС – 264. А найбільше набрала пропозиція щодо другого референдуму – 268 голосів. Тож тепер депутати збираються обговорити найпопулярніші варіанти та обрати один із них. Втім, на завтра прем'єр скликає позачергове засідання парламенту і проситиме депутатів проголосувати за її угоду втретє. Якщо документ врешті підтримають, то вже 22 травня Великобританія офіційно покине Європейський Союз. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер».